звісно, що в ці святкові виборчі дні ми вирішили зробити проєкт з відповідною назвою «Не на часі». Мене звати Йош, я представляю феміністичну майстерню, яка є співорганізаторкою цього проєкту. Також іншою співорганізаторкою є ініціатива «Fem Solution». Наша спікерка представляє цю ініціативу. Пару слів скажу про проєкт, чому ми його робимо, і що це за проєкт, що це за назва така «Не на часі». Ну, ми думали про війну, про мілітаризацію, про процес, який відбувається в всьому суспільстві, і зрозуміли, що у нас частіше говорять про війну як про мертвих, або добре, або ніяк. В сенсі добре, в сенсі романтизовано, героїзовано, возвеличуючи тих людей, виключно, які там служать, приховуючи якісь негативні процеси, які відбуваються. Але в той же час ми розуміємо, що війна – це не тільки щось, що може принести нам територіальну цілісність, визволення наших територій, навіть якщо вона носить оборонний характер, а вона не проходить безслідно, і під час війни відбуваються якісь негативні процеси в тому числі. І сама війна сама по собі викликає певні проблеми. І в якомусь сенсі війна є сама по собі проблемою. Часом ми забуваємо про це, і тому ми от і зробили цей проєкт, перша частина якого відбулася в Києві 6-7 квітня. Друга частина сьогодні і завтра відбувається у Львові. І ці події, публічні події цього проєкту, спрямовані на осмислення наслідків війни, які ми маємо вже сьогодні, і про виклики. Також ми в цьому проєкті розглядаємо не тільки те, що відбувається під час війни, а взагалі різні види насилля. Зокрема, в Києві ми говорили про харасмент і сексуальне насилля на робочому місці. Ми загалом аналізуємо культуру насилля і говоримо про те, що ми можемо протиставити цій культурі, як будувати ненасильницькі процеси в суспільстві. Для цього у нас відбуваються також закриті заходи, на яких беруть участь активістки. А ми вас запрошуємо до наступних також відкритих заходів, які завтра будуть у Львові, тут в цьому ж місці. В 12-й годині це буде читання і обговорення статті, яка аналізує, чи зменшився рівень насилля від того, що в нас з'явилася система права і конфлікти між людьми врегульовуються не в приватному порядку, таким чином, як дуелі, наприклад, а за допомогою втручання держави. Після цього ця подія буде тривати приблизно 1,5 години, буде невелика кава-пауза, і о 14-й годині буде панельна дискусія з яскравою назвою «Війна і мир», але вона буде присвячена викликам цієї війни. У нас буде 4 спікерки і спікер, 3 спікерки і 1 спікер, і ми будемо говорити з людьми, які працюють на Сході, працюють у Львові і в той чи інший спосіб працюють з наслідками війни. І також я вас запрошую дивитися, в нас є відеозаписи з подій в Києві, вони будуть поступово викладатися на сторінках феміністичної майстерні в Фейсбуці, сторінках ці Fem Solution в Фейсбуці, як чуємо, так і пишемо, також на YouTube-каналах наших. І в нас є сайт, ви можете на афіші, на дверях побачити логотипи і правильне написання наших організацій. І ці події, так само, якщо вам сподобається, будуть відеотрансляції. Просимо ділитися, шерити, лайкати і підписуватися на наші канали. І я передаю слово нарешті Ганні Манойленко, яка, прошу тебе саму представити себе, для того, щоб зменшити цей рівень формальності. Да, дякую за вступне слово. І дякую за запрошення, і за те, що всі сьогодні прийшли. Для мене насправді велика честь і відповідальність відкривати серію заходів сьогодні. І для мене велика відповідальність презентувати частину результатів дослідження, які я вже проводжу, допомагаю проводити десь 2 роки, трошки більше. Сьогодні, оскільки у нас обмежений час, я вирішила розказати про частину дослідження, яке ще триває, тому воно не закінчене, і ці результати, вони попередні. І, зокрема, будемо говорити про мотивацію людей, чоловіків, жінок до участі у збройному конфлікті на Сході України з ремаркою на боці України. Так. Це дослідження є соціологічним. Воно почалось... я не представилась.
Мене звати Маниленко Ганна. Я випускниця Центрально-Європейського університету, закінчила магістратуру з гендерних студій, де я познайомилась з доктором Сарою Мігер, яка врешті по завершенню навчання запросила мене допомогти їй проводити дослідження в Україні. Тут можна подивитися регалії доктора Сари Мігер. Ці три організації, які тут показані на іконках, це організації, які підтримували і підтримують дослідження, зокрема фінансово. Ми почали з того, що отримали певний грант від Центрально-Європейського університету, потім від університету Мельбурна, куди доктор Мігер переїхала працювати. І в проміжках між цими грантами ми також допомагали проводити дослідження International Alert. Це не університет, це міжнародна організація миротворча. У них головний офіс в Лондоні і є також офіс в Києві. Важливий момент, що те, що я сьогодні презентуватиму, це суто моя інтерпретація тих даних, які ми зібрали за цей проміжок часу. І вони ніяким чином не презентують позицію жодних з цих університетів чи організацій. Почнемо формально, поясню, що буде відбуватись, що ми досліджували. Ми досліджували дуже широкий спектр речей, але сьогодні ми зупинимось тільки на власне наративах та якби емоційному забарвленні в описах мотивації до участі у збройному конфлікті. Тобто ми подивимося на те, як чоловіки і жінки, які власне брали участь у збройному конфлікті, пояснюють і розуміють і відчувають, чому вони вирішили це зробити. Повернути? Я для студентів, бо вони не розуміють, чому треба писати об'єкт предмет. Да, це академічні штучки. План презентації трошки маленький, не видно. Ну, власне, що, як буде сьогодні відбуватися презентація? Спершу я вже пояснила, про що буду розказувати. Далі трошки поясню, з якої теоретичної перспективи я дивлюсь на цю роботу. Далі поясню, яка методологія була використана, скільки у нас було людей, як ми їх знаходили, хто вони. І далі перейду, власне, до опису певних мотиваційних факторів, більш широких, структурних, такі як події на Майдані і події в Криму, і більш індивідуальні, які ми виділили, такі як патріотизм, захист території, сім'ї, соціально-політичний активізм, захист майбутніх поколінь і, по суті, спадку, економічна мотивація. Перепрошую, продублювали, виходить. Ось чому вони такі маленькі. Далі також поговоримо про те, чому люди обрали служити в армії або в Нацгвардії на противагу вибору служити в добровольчому батальйоні в одному з них. Тут багато нюансів з приводу того, що не всі добровольчі батальйони відразу були інтегровані, а деякі вже були інтегровані і функціонували як батальйони. І деякі люди служили і в армії, і в батальйонах, тому тут все не дуже просто, але ми подивимось на деякі наративи, які пояснюють, як люди робили свій вибір. І ще в мене був дуже цікавий досвід інтерв'ювання іноземних бійців, як я називаю, foreign fighters, які приїжджають і приїжджали в Україну, щоб теж долучитись до військових дій на Сході. Так, мені трошки простіше було написатися англійською, я не впевнена була, як правильно перекласти всі назви. Але, власне, це ті основні записки або роботи, на які я спираюся в своєму аналізі. Я їх розташувала за часом випуску, а не за тематикою. Про одну з них, авторку першу, Сінті Енлої, ми говорили, Йош говорила в своїй презентації в Києві, згадували її. Це відома академік, яка займається питанням військової соціології, зокрема. Я у неї запозичую розуміння мілітаризму і що таке мілітаризоване суспільство. Про це далі трошки згадаємо. Потім Сара Ахмед, вона говорить про effective economies, і я її розуміння емоційного мотивації поєдную разом з розуміння Еммануеля Карагіаніс, де, власне, відбувало дослідження емоційного забравлення мотивації до служби в Україні, більш контекстуалізовано. Крім того, значною мірою впливає на мій аналіз даних роботи Майкла Кіммела, який говорив про те, що таке маскулінність, чому чоловіки об'єднуються в певні групи і поділяють певні, скажімо, ідеології правого толку.
І також важливо знати Олесю Хромийчук, яка, скільки я знаю, не так давно робила презентацію на дотичну тему і її статтю про мілітаризоване суспільство. І її стаття, до речі, перегукується і по мене відцитує Сінтію Енлої і її розуміння мілітаризму. Так, про фактор вибору. Чому важливо говорити про не тільки про раціональні складові вибору, що ми логічно обґрунтовуємо, чому ми робимо ті чи інші дії. Наразі дуже багато академіків акцентують увагу на тому, що важливо розуміти, як люди сприймають ситуацію, як вони її відчувають, і що рішення, скажімо, вступити в армію не завжди буде раціоналізованим, скажімо, як в економічній сфері, що не завжди найдешевше це те, що нам найбільше подобається. А є певні інші фактори, які теж впливають на наше рішення. Мілітаризація – це, власне, той контекст, в якому ми зараз живемо. Мілітаризоване суспільство – це таке, де інституція, мілітарі як інституція є визначальною в оцінці цінності наших щоденних практик, продуктів, які ми вживаємо, бізнес, який ми відкриваємо. Тут я полінувалась перекласти. Але Олеся Хромайчук дуже гарно контекстуалізувала мілітаризацію українського суспільства, зокрема, на прикладі передвиборчої агітації нашого поки що теперішнього президента, його слогану «Віра, мова, армія», правильно? «Мова, армія, віра», де ми розписували, який акцент робиться на тому, що саме армія і військовий конфлікт, стан війни, він є визначальним для всієї країни, політики, практик, культури і так далі. Так. Для того, щоб проілюструвати, наскільки навіть економічно військовий конфлікт впливає на нашу країну, я подивилась на дані Світового банку. Не знаю, тут гарно видно чи ні. Якщо не видно, можна лінк відкрити, але суть в тому, що я порівняла дві країни – це Україна і Штати, Сполучені Штати. Чому ці дві країни? Тому що Сполучені Штати наразі є лідерами серед країн НАТО за витратами на сферу військову, за кількістю грошей. Але Україна при цьому пропорційно по бюджету витрачає більшу частку бюджету на війну. А тут видно з боку це проценти. Основні за 40 років. Україна це червона, так? Да, Україна червона, да. І от ця частка 3,4 це процент від ВВП. Методологія і вибірка. Це дослідження соціологічне проводилось і проводиться з використанням якісних методів. По суті, я проводжу інтерв'ю напівструктуровані з тими людьми, які мають досвід участі у збройному конфлікті у війні на Донбасі. Як ми знаходимо людей? Кількома методами. В основному це снігова куля. Ми починаємо з когось, скажімо, це знайомі, потім просимо поширити контакти або запропонувати знайомим долучитися, якщо вони мають відповідний досвід. Крім того, ми також використовуємо соцмережі. Деякі військові, колишні військові, скажімо, активно афішують свій досвід в соцмережах, і легко побачити, що людина має досвід служби. Це може бути фотографія, може бути пости і подібне. Ну, а там список друзів, контактів, і шукаємо далі. Сьогодні буду аналізувати 43 інтерв'ю. Це саме та кількість інтерв'ю, які були проведені з людьми, які, власне, воювали. Ми, крім цього, говорили не тільки з військовими колишніми, а також з тими, хто працює з військовими. Це психологи, психологині, юристи, юристки, працівники, працівниці НГО, журналіст. Ми двох академіків ще інтерв'ювали, і навіть представника Міністерства оборони. Там великий список, але я вирішила, що оскільки нас часу сьогодні мало, доцільно буде дати слово і голос саме тим людям, які мають безпосередній досвід участі у збройному конфлікті і прийняття рішення щодо участі. Серед цих 43 людей було 36 чоловіків, їх більшість, і 7 жінок. З цих людей 7 було іноземців. І іноземці, можна побачити поряд в табличці,
Це люди з Росії, з Москви, зі Штатів, і одна людина була з Грузії. Всі інші були з України, з різних міст, здебільшого з Києва, але також з Дніпра, з Маріуполя, як бачимо. Тут важливо підкреслити, що не всі люди, яких я зарахувала, скажімо, до того, що вони з Дніпра чи з Києва, це люди, які народились у Києві. Але мій критерій був таким, що щоб людина була зарахована як з цього міста, він або вона має прожити вагому частину життя в цьому місті, отримати освіту, працювати, створити сім'ю, тобто бути соціалізованою саме в цьому місті. От. Проводила я інтерв'ю в трьох містах. Це Київ, Дніпро і Маріуполь. Вік цих людей був від 18, на молодшому було 18, і на старшому було 50 з чимось, 59, по-моєму, років, чи близько того. 13 людей з цих 43 мали попередній військовий досвід, деякі з них були професійними військовими, зокрема, люди зі Штатів. Вони служили в армії американській, мали виїзди в Ірак і потім вже приїхали в Україну. Ми почали збирати дані в квітні 17-го року, тобто 2 роки тому. Да. І щодо того, звідки були, де служили наші респонденти, респондентки, це Збройні сили України, Нацгвардія і деякі добровольчі батальйони, які пізніше були інтегровані або не інтегровані в склад ЗСУ або Нацгвардії. Да. Перед тим, як обговорювати, власне, наративи мотивації, важливо зауважити, що досить нескрізним було висловлення незадоволення нашими респондентами політичним контекстом України до Майдану, до військових дій і економічним умовам. Багато з них скаржились на те, що у нас несправедливий політичний уклад, де процвітає корупція і при владі є олігархи. І разом з тим багато хто скаржили, що важко знайти роботу і забезпечити собі і своїй сім'ї гідний рівень життя. Одним з найбільш згадуваних факторів прийняття рішення участі у військовому конфлікті був Майдан. Я побудувала презентацію так, що тут немає моїх слів, тут чисто деякі з цитат, які гарно ілюструють, як люди сприймають власне свою мотивацію в контексті подій Майдану. Я не знаю, можливо, варто озвучувати вголос, правильно? Окей. Під час Майдану в останні 3 дні почалися масові розстріли і загальновідомі страшні речі. 18-го ми брали участь у подіях, але інші 2 дні не ходили на Майдан. Ми їздили по госпіталях, чимось допомагали, але не брали участь у сутичках. І мені, може, було совісно за це. Тобто, бачимо, тут є емоції, емоційне забарвлення, що людина відчувала, що мала би бути там, але з певних причин не була. Інтерв'юерка, це я. За те, що ти не брав участі у сутичках, але допомагав інакше. Так, мені здавалося, що ці дні я мав бути на Майдані, і тільки 20-го під вечір туди підтягнувся, коли, в принципі, все вже закінчилось. Можливо, щоб закрити цей момент, я потім пішов воювати. Наступний респондент. У нас були інтерв'ю російською, українською і англійською. Я лишила мову оригіналу, англійську теж. Мені було відверто ліньки перекладати, але я усно спробую перекласти. Я здав бізнес, закрився і пішов на Майдан. Я можу вспомнити, коли ви вирішили, що потрібно бути на Майдані повний робочий день. Тому що перед цим він розказував, що приїжджав сесійно, допомагав чим міг, а потім їхав на роботу. 1 декабря, як із білі дітей. Хто дав право бить дітей? Я посчитав, нужно все бросить, тому що якщо не оставить свої права за всю Україну, то буде дуже плохо. Плачевне состояние в стране. Вот. І тут бачимо незадоволення держави. Так. Тут є примітки, я не знаю, як не звучило, ЧС означає чоловік. А шифр – це, власне, дата, коли я брала інтерв'ю, мені так легше орієнтуватися. Інший респондент говорить, тобто для вас поворотним моментом став Майдан 13-го року. Почалось в 13-му. Так, 13-го, тобто я навіть пам'ятаю той момент, у мене 2 дітей, і я так дивлюсь на ту Європейську асоціацію, говорю, чи будемо підписувати. Потім різко Янукович каже, що ні, ми не підписуємо асоціацію. Я так думаю, знаєте, в мене ще були якісь такі рожеві мрії, що от асоціація з ЄС, це можливо, який шанс для моїх дітей на краще майбутнє. І тут говорять, що тут не буде цього. За справедливість, за тих студентів, яких побили, і людей,
і люди не могли мовчати. Знову бачимо, що є певна емоційна реакція на те, що сталося, побуття студентів, дітей, яких ще називають, і на через втрачені можливості для його дітей, які він передбачав за рахунок асоціації. Тому що в мене почався з вимог євроінтеграції, правильно, потім переріс уже сутички. Наступне, коли почалися розстріли, це знову про події, про розстріл студентів, було відчуття кінця. І тут дуже емоційно насичена цитата. Вот. Тут, можливо, варто останні речення виділити, щоб все не вичитувати. У мене в Києві случився нервний срив, істерика. Я думаю, що почалася війна. І потім починаю думати, коли я прихожу в себе, що мені як зробити. Тобто, видно, що є потреба і бажання якось зреагувати на те, що сталося, не сидіти на місці. І це викликає певні дії. А іншим великим фактором, трохи менше згадуваним, ніж Майдан, були події в Криму як каталізатор. Наприклад, у нас, до речі, деякі респонденти були з Криму, я в табличці записала, їх, по-моєму, двоє було, але не обов'язково респонденти з Криму говорили про Крим як про фактор мотивації. Деякі люди, які не жили там, також вказували це. В день, коли анексували Крим, це було воскресіння, я прийняла рішення піти в слідуючий день в воєнкомат. В понедельник я прийшов в воєнкомат, уточнив свої дані, що я приписан там та служив в армії, і маю таку воєнну спеціальність. Дав білет, готовий йти на війну. Тоді ще були мислі, що ми швидко і будемо Крим освобождати. Тоді на Донбас ніхто ще не збирався їхати. Тобто ідея була в тому, щоб відстояти Крим. Да, этим ми показали, що не можна народом обманувати, а этим треба було поїхати, показати, що ні у нас такого поняття, що якщо ударили по правій щеці, то підстав лівою. Ми за своє загрізьмо. Інший респондент сказав, що я вважав, що Україна зараз в небезпеці, особливо на дуже багатьох, які на мене вплинули події не стільки навіть на Майдані, скільки після захоплення Криму. Я розумів, що це вже пряма агресія, що це вже початок війни. Тому я розумію, що зараз моїй державі потрібно щось. Він не закінчив речення, і я за нього вирішила не дописувати. Вот. І знову згадка Криму. Ми прийняли рішення, що потрібно їхати. Це, до речі, я примітку роблю, якщо це людина не з України, що через комусь це іноземець. Очевидно, це був чоловік з Росії. Що потрібно максимально уменшити влияння Росії, постаратися допомогти Україні, ограничити його. Да. Перед тим, як говорити про патріотизм, важливо уточнити, що для всіх людей фактори, які мотивували їх почати службу, були досить змішаними. Не було так, що одну людину мотивував чисто патріотизм, іншу чисто події на Майдані, чи там бажання захистити дітей. Воно все перепліталося. І, власне, ці цитати – це просто спроба виокремити ці окремі фактори, які насправді є дуже переплатеними. Патріотизм. Я патріот своєї країни. Хоча, як і багато хто з українців, до події 13-14 року вважав росіян братями. Я так вважав до тих пір, поки не було порушення кордону моєї країни. Мені абсолютно байдуже, росіяни, поляки або ще хтось інший, Україна, це моя батьківщина. І наступна цитата, це насправді є висловлення певного незадоволення або критики того, що відбувається. Але останнє речення показує про те, що перед тим, як це disillusionment, коли людина мала певні очікування, але не виправдалися, їй передувала ідея, що буде визвольна війна. Але після досвіду служби людина побачила, що ця ідея померла, вона похована. Це ми перейшли до індивідуальних факторів. Крім патріотизму, люди називали також фактор захисту території інших сім'ї. Не обов'язково це мали бути знайомі люди, це могли бути абстрактні люди, які живуть в цій же країні. І що цікаво, виокремити люди, які жили, мої респонденти з Дніпра і з Маріуполя, тобто з регіонів, які ближче до Донбасу, вони небагато рідше згадували Майдан як мотивацію, а радше говорили про щось дуже локальне, таке як захист території, себе і сім'ю. Я пройшов на Майдан, але не тільки ті, хто жили в Дніпрі і Маріуполі. Я прийшов на Майдан 19 числа,
коли нарешті почалися бої, коли люди зрозуміли, що якщо вони будуть стояти там беззахисні, то прийде Беркут ще раз і так само всіх розжене, так само всіх запакує, нічого не зміниться. Я себе вважав захисником тих, хто не хоче чи не може за себе постояти. Знову ж таки була купа дівчаток, яким даси в руки зброю. Але вони також робили свій внесок. Вони рубали бруківку і робили коктейлі. Тобто бачимо ідею захисту дівчаток або тих, хто не може за себе постояти. Це така дуже маскулінізована ідея, що саме чоловік може і має цим займатися, а дівчата ні. Ви прекрасно розумієте, наприклад, що жена, ви жена, у вас муж, все хорошо, пішов на війну віддавати долг мужський, зачищати. Тобто, насправді там був контекст фінансовий, він пояснював, наскільки важко було фінансово в період війни, поки він служив. Але просто вийняла частину цього речення, щоб показати, що людина не рефлексує те, що ідея цього боргу, вона, можливо, не є його власною, що вона настільки в нього закріплена, що він, говорячи про фінансову ситуацію, просто як обставину згадав, що ну, у мене ж є борг, отже, фінанси почекають. Насправді я розбирав це питання. Тут у нас людина, цей респондент викладає в університеті, і він дуже багато пробував робити самоаналізу під час нашого інтерв'ю. Тобто, яким макаром пропаганди нас тягнуть. І там завжди використовують елемент, що прийдуть, будуть гвалтувати жінок, як згадувалося в презентації Йош. І чоловічий інстинкт – захищати жінок. Тому чоловіки з найбільшим цим інстинктом, тобто бажанням захистити свою жінку, і йдуть в армію. Ну, про себе він так не говорив, він говорив, що на загал. Так. Перехідний момент трапився тоді, коли в Дніпропетровській області, очевидно, це людина з Дніпра, була спроба захоплення державних установ будівель. І тоді я залишив роботу і вступив до лав полку національного захисту. Тобто бачимо захист території, своєї територіальної громади. Так, теж велика цитата, цього разу від жінки, яка теж служила. Так, на той момент, коли в Києві був Майдан, це був перший рік життя з молодим чоловіком. Да, дуже приємно це було про Майдан, не про життя з молодим чоловіком. Страшно. І коли прийшло осознання, що ребята уїхали на Восток, і що уїхали добровольно, прийшло осознання того, що подождіть, треба ж допомагати як-то, як-то вносити свою лепту. Все-таки Крим отобрали, все плохо, все печально, все ужасно. Так или иначе, а враги... Нельзя сказать, что тогда было осознанное понимание, кто враг, но понимание того, что не хочется, чтобы то, что происходит сейчас в Киеве, и то, что начало происходить на Востоке, не дай Бог, пришло в Днепр. Те ж, якби, ідея захисту своєї території і людей. І разом з тим, як бачимо, вплітаються теми мотивації через події в Криму і Майдан теж. Таку крапку в моєму терпінні взагалі відносно рідних, відносно ситуації взагалі стала добальтівська операція. Я зрозумів, що далі вже нема куди. Цей респондент пояснював, що в нього були обставини, які не давали в армію, і він відтягував, і останньою крапкою в цьому терпінні стала добальтівська операція, яку дуже-дуже багато людей померло. Тобто це ідея захисту інших. Так, соціально-політичний активізм. Серед згаданих респондентів було насправді дуже багато людей, які позиціонували себе як активістів або активісток. Але було троє людей, які ідентифікували себе як анархісти, один як марксист, і ще приблизно троє, двоє з них мали якусь афіліацію з футбольними фанатами. І один з них не називав себе футбольним фанатом, але говорив про те, що ці люди є його друзями, і він з ними задоволенням проводить час. Що можна дещо прирівнювати до участі в Русі? Я розуміла прекрасно, що Майдан превратиться в мирову анархореволюцію, і власне буде зміщена. Я слабо розбиралася в українській політиці, бачимо цю людину, виходячи з Росії, з Москви. Я понимала, что кто-то будет там дальше, и вряд ли это будет. Естественно, такое социальное явление мы не могли пропустить. То есть весь опыт, вообще наблюдение за всем этим, и именно опыт участия в уличных беспорядках, это, конечно, было основным. То есть у нас не было цели свергнуть ставленника Путина, це ми зараз про, він зараз про Януковича, и привести к власти кого-нибудь еще. На загал, ці троє людей, які були з Росією, у них було спільне бачення, скажімо, ворога,
це була, мабуть, і є Росія, її імперські, скажімо, замашки. Так, до цього ми тренувалися з хлопцями ультрасами тут у Києві, потім поїхали до правого сектора. Цей респондент не афілює себе з жодною соціальною, скажімо, з групою соціально активною. Але при цьому те, що він розказує, говорить нам про те, наскільки згуртованими були ультраси в Києві, які організовували курси для самооборони. Можна ще сказати, що перед Майданом був протягом кількох років учасником ультрас, рухів футбольних фанатів. Можна сказати, що зараз їхнім членом, дуже активним, але при цьому підтримує. Він підкреслив, що на Майдані брав участь як окремий активіст, але при цьому визнає велику роль, яку відіграли ультраси в Майдані, в революції на Майдані. Чому це виділено як окремий фактор? Тому що це певна згуртованість, це певна група людей, яка поділяє певні ідеї, цінності, бачення і колективну емоційну відповідь на події. Майбутнє покоління. Ще одним фактором було, скажімо, страх за те, що у дітей, у майбутніх поколінь, просто не буде ресурсів для існування. Наприклад, це було оформлено так. Я пам'ятаю момент, у мене двоє дітей. Так, ми про це, по-моєму, вже згадували. Я думаю, продублювала тут, щоб показати, що фактори, які мотивують людей брати участь у військових діях, вони дуже переплетені. Це може бути і Майдан, як вже згадувала, і страх за те, що майбутні покоління не матимуть перспектив. Економічна мотивація. Дуже мало людей про неї згадувала. Але тут важливо підкреслити, що в якісних дослідженнях, в якісній методології не так важлива кількість людей, які говорять про щось, хоча вона теж показова. Важлива згадка певного сценарію або мотиву. Серед усіх цих інтерв'ю тільки двоє людей якби відкрито заявили, сказали, що у них відверто була скрутна фінансова ситуація, і служба в армії на той момент була єдиною можливістю заробити і притриматись. Перша респондентка – це жінка. Вона самотня матір, у неї донька, і в якийсь момент вона настільки була фінансово скруті, що змушена була продавати золото своє. І про це вона відверто і говорить в інтерв'ю. І врешті вона вирішила піти служити, тому що побачила оголошення. Наступний респондент, він є переселенцем. Це чоловік переїхав з Донецьку, з-під Донецьку, він шахтар. Там, де був його будинок, тепер окупована територія. І важливий нюанс, у нього на момент служби вже було четверо дітей, коли проводили інтерв'ю, вже було п'ятеро. І він єдиний як бредвінер, той, хто заробляє на всю сім'ю. Сім'ю перевезли, і виходить, що робота, яка дозволяла їм протриматись, це як робота шахтаря, вже йому недоступна. Ми брали інтерв'ю в Маріуполі. І для нього армія була варіантом протриматись і прогодувати сім'ю. Так, трошки повернусь. Важливо ще зауважити, що армія на загал... Насправді, армія як джерело доходу мало ким розглядалася, зокрема тому, що багато людей перед тим, як піти служити, мало досить прибуткові роботи. У когось був свій бізнес, у багатьох були свої бізнеси. Хтось був юристом, хтось мав ще якусь роботу, яка приносила дохід, і, власне, їх мотивація була зовсім не економічною. Але при цьому не можна говорити, що в інших людей не було економічної мотивації, просто, можливо, вони про неї не згадали. Щодо мотивації жінок. Звісно, жінки, так само, як і чоловіки, поділяють всі ті згадані фактори, які ми вже перерахували. Але тут я хочу окреслити, як самі жінки говорили про свою мотивацію, і трошки пізніше поговорити про те, як про мотивацію жінок говорили чоловіки. Я не воювати хотіла, я хотіла не дати Крим чужим людям. Це наша земля. Там є люди, які живуть в Україні і хочуть жити в Україні. Вони не мають на це право. Да, це респондентка, скажімо, старшого віку, у неї троє дорослих дітей, і двоє з них служать. І в якийсь момент вони просто стали служити разом. І вона продовжила бути мамою на фронті, в складі Нацгвардії. Я твоя мама, я тебе підтримую в будь-якій ситуації, знаю, що мама буде рядом. Так і вийшло.
Наступна респондентка. Вот в Києві відбуваються такі события. Народ бореться за свободу, выгоняют диктатора, выгоняют этого негодяя, и налаживается жизнь, появляется такой свет в конце тоннеля, надежда. Так, тут події в Криму стаються. Це респондентка сама з Криму. І коли сталися події в Криму, вона переїхала в Київ. Вона дуже гарно описує, дуже так відкрито описує свої емоції, що вона переживала страх, розгубленість. Був страх, була страшна. Так. А потім страх ушов, коли вона почала щось робити. Коли вона почала не просто послідкувати за новинами, а долучилась до руху. До добровольчого батальйону. Це я читаю вголос. Я говорила, що буду сьогодні цитувати тільки тих людей, які мають безпосередній досвід участі в збройному конфлікті, але один єдиний виняток собі дозволила зацитувати військову психологиню. Це власне людина, яка працює в військовому госпіталі і яка має допомагати людям, які, скажімо, приносять певні операції або лікування, психологічно адаптуватись до певних умов і або повернутися і продовжити службу, якщо був контракт, або просто вийти в цивільне життя з, скажімо, нормалізованою психікою. І від неї ми чуємо наступне. Мужчина, вона говорить, я питала про мотивацію чоловіків, з якими вона спілкується. Нам важливо було поговорити з людьми, які спілкуються з військовими, тому що це теж джерело інформації, тому що вони, в принципі, зустрічають таку кількість людей, яку я ніколи не зустріну. Тому ми теж вважаємо їх дуже, дуже цінним джерелом інформації. Ну, але при цьому варто враховувати, що всі ці люди також мають свої певні уявлення про те, що є правильним, що є неправильним, що є справжньою жінкою, що є, яким є чоловік, яким він має бути. Мужчина, мотивація його, я воїн. У них це на першому місці. Даже у медиків, звісно. Хорошо, а у жінок? Почему же говорю? Да, а у жінок це все-таки не женська черта, да? Я кажу, возможно. Поэтому эти качества уже у них. Поэтому делают более жестче женщину. То есть свойственны ей, видимо, были уже в личности вот эти качества жесткости. Так, так, так. То есть женщины не говорят о себе как о воинах. Как они об этом говорят, как они это обличают? Це интервью я проводила разом с доктором Сарой Мигер. Я частину интервью проводила сама, а частину с приездом доктора Мигер я просто була присутня як перекладачка. Тут я перекладала, і вона мені говорить: «Аня, я не знаю, захотите ли ви це перевести? Я зустрічала дуже багато жінок, на яких я смотрю, і в мирній житті для мене це жінки, які теж не особо себе, можливо, знайшли в сім'ї і на роботі, тобто не інтегровані, скажімо, не можуть знайти своє місце. Тому к таким я особо не прислушуюсь. Вони можуть 3 дітей мати і піти в армію, підписати контракт, служити. Как вы думаете, я ее как женщину могу уважать до конца? Це військова психолог, яка має допомагати як жінкам, так і чоловікам, які повертаються зі служби. Я не знаю. Ні, то есть в домі у неї дезадаптація, вона йде служити. Тобто видно, що прив'язка очевидна жінки до дому, до сфери домашньої. Могу я ее служити як воїнственний какой-то дух или патріотизм? Ні, звісно. Многие из них идут, потому что там мужчины. И такие женщины есть. Пізніше ми будемо говорити про мотивацію, які описують чоловіки, і тут там буде теж згадка, що йдуть жінки шукати собі чоловіка. Є женщины, которых я уважаю і уважала. Это тоже врачи, это медики, это те, у которых погиб муж или сын. Тобто бачимо, що потрібна якась додаткова причина з її точки зору для того, щоб жінка долучилась до служби. І вони рішають вот так. Тогда да. Це жінка більше не дух воїна, а жінка-защитниця. Тобто є певні прийнятні мотивації для служби, якщо це жінка, і менш прийнятні. Мотивація жінок зі слів чоловіків. Перший коментар показує, що, ну, звісно, не всі чоловіки відразу говорять найгірші сексистські речі. Деякі з них сприймають жінок як таких самих людей, які прийшли служити і отримувати досвід. І навіть деякі з них сприймають як такі, які зацікавлені суто конкретно війна. Вони себе чувствували, що вони можуть воювати, можуть стріляти, можуть навіть в диверсухі участвувати. А наступний респондент пишет все питання більш з персональної перспективи. Я питаю, чому жінки йдуть?
Він каже, вони що, жінки? Без цього всього. Жінка – це на каблях, це красуні і так далі. Якщо їй в кайф валятися в грязюці і так далі. Ті, що, ну, по суті, ті, хто воює для нього, не є справжніми жінками. Вони якби чи другого сорту, чи негідними того, щоб називатися жінкою. Очевидно, далі він пояснює, він працює в академії і пояснює на прикладі своєї сфери діяльності, що жінки-науковиці – це несумісно. І я своїй науковій керівниці кажу, а ви що, жінка? І відразу вона трансляція його уявлень про те, що є жіночою сферою, що є не жіночою сферою. І це стосується як військової служби, так і, скажімо, академії. Наступний респондент теж з Росії виходить. Читається так, що є розпространене мнение, що дівчатки пішли на війну для того, щоб знайти собі мужа. На самом деле, если быть честным, то такой процент тоже присутствует, но не у нас в батальоне. Я вот знаю в батальоне Азов. Там отдельная тема субкультуры и прочего. Девушки пошли и реально нашли себе мужей, уволились, и на этом все закончилось. Вот. Ну, але при цьому цей же самий респондент потім підважує це твердження, він говорить, що так вважають і так може бути, але це далеко не завжди так. І, як бачимо, далі він говорить, що він свідомий, що є певне нормалізоване уявлення про те, якою має бути жінка і які норми не має слідувати. Що бачимо, діти, церкви, кухня і яка армія. Це проблема существує. Тобто це він називає проблемою. Да, далі хочу пояснити, як аргументувала свій вибір піти служити в Збройні сили, в Нацгвардію. Я це об'єднала в одне, тому що це формальні структури із державним забезпеченням. Або вони мали би бути забезпеченням держави, на противагу вибору йти в добровольчі батальйони. Коли я проводила інтерв'ю, це ще був 17-й рік, 18-й. От в 17-му ще не всі батальйони були інтегровані, тому питання було досить валідним. Зараз вже, скажімо, це, можливо, не мало би сенсу. Якщо всі служать в армії, то нема про що питати. Так, аргументація вибору. В февралі приймали на Майдані. На Майдані, зокрема, правий сектор, деякі інші добровольчі батальйони почали приймати в свій склад добровольців. Я був везде, приходив везде, але пішов в воєнкомат. В добровольчі батальйони попало багато людей, які не служили до цього в армії. Имея службу в армии, не боевую службу, а просто полтора года от подъема до отбоя, зная структуру армии, я поняла, что воевать надо в армии. Потому что есть структура, которая создана для того, чтобы воевать. У нее есть все законные основания, вот законные основания – это ключевой момент. У нее есть полномочия, у нее есть снабжение. Я ничего против добровольческих батальонов не имею. На тот момент у меня было решение такое, что какой смысл идти в добровольческий батальон убивать, если я понимала, что меня из него сразу в тюрьму посадят. Людина переживала про свій легальний статус, про те, які можуть бути наслідки такої служби. Наступний респондент. Тобто можна було прийти і не оформлюватись, а просто служити. Тут важливий момент, що на військову службу в армію не всіх приймали, там є ряд критеріїв. Людина мала прийти і досі має проходити перевірку медичну і психічну. Крім того, є вимоги про несудимість. Тобто, якщо людина не погашена судимість, і якщо це злочин кримінального характеру, то людину можуть не взяти, скоріше за все, не візьмуть. І у цій людини була не закрита судова справа, але при цьому він служив в армію. І він пояснює далі, що він прийшов, приєднався до якоїсь із род, і я питала, чи можна було прийти не оформлюватись. Він каже, тоді можна було. Можна було б виїхати на нуль, на фронт, на лінію зіткнення, і сказати, хочу воювати. І тобі давали автомат. Ну, якщо знайшли автомат. Так, це один з іноземців. Та, я полінувалася перекласти, але з того, що він розказував, дуже відголошує, це відголосок першої цитати. Також він переживав про те, щоб мати можливість легально лишитися в країні, щоб його не депортували. Зокрема, через те, що він приєднався до війни на Донбасі, скажімо, згодом, у 18-му році. І на той момент у нього вже були друзі і знайомі, які мали досвід депортації, мали досвід проблеми з законом. І він, коли їхав, він відразу розумів, що йому треба йти тільки в армію. Так.
І він згадує про цьому, що я знаю, що багато іноземців звичайно йдуть в правий сектор або в грузинський легіон. Але це не зробив, пішов у військовий комісаріат. Про військовий комісаріат далі ще згадаю про перешкоди, які свідомо чи несвідомо створював військовий комісаріат для людей, які хотіли почати службу. Щодо вибору добровольчих батальйонів, часто це було небажання оформлюватись офіційно і взагалі пов'язати своє життя з МВС чи ЗСУ, тому що мені це було не цікаво, я хотів воювати, а не служити. І таких, як я, було дуже багато. Принаймні, ті, хто з нами тоді тренувався, всі не хотіли служити офіційно, хотіли бути в добровольчих батальйонах і воювати, а не виконувати якісь незрозумілі накази. Це та ж сама людина, яка тренувалася разом з ультрасами. Так, наступний респондент говорить, що вибрав добровольчий батальйон, тому що підготовка давалась краще, ніж в Збройних силах. І я живу доказ тому, що підготовка в добровольчих батальйонах давалась краще, ніж в Збройних силах, тому що навіть за статистикою добровольці завжди були авангардом, коли з ЗСУшником не можна було відкривати вогонь або просто впадло, то ми прибігаємо, пацани, дайте БК. І вони давали, тому що добровольці в його інтерпретації – це авангард, і мені ніхто тоді не диктував, де і коли я маю бути. Так, тут ще цікаво. Бойовий комплект – це якби те, з чим ти можеш стріляти. Патрони. І це саме респондент, він був наймолодшим з моїх респондентів, мені здається. Він в період своєї служби закінчував університет і навіть набрав академ відпустку. От, можна поєднувати службу і навчання. З приводу військового комісаріату багато респондентів згадували з тих, хто або врешті служили в армії, або хотіли, але пішли до бригад, згадували, що військовий комісаріат створював умов, за яких дуже важко було, власне, вступити до лав Збройних сил. Наприклад, це жінка, яка озвучувала, що у неї був військовий квиток, вона подавалась на Нацгвардію, насправді. І я питаю, що ви хотіли встановити воєнний білет, коли родовали би право служити. Була ли у вас мисль про ті добровольчі батальйони? Тому що вона розказувала про те, як важко їй було відновитися військовий квиток. І вона говорила, що думала. Я обзванювала Київську Русь, Айдар, і кругом направляла запрос. Ну, я ж жінка, розумієте? І я питаю, що і вам так і говорили, що ви жінка? Мені не так говорили, але в воєнкоматі мені, кстати, так і сказали. Як іменно? То важливо наратив зберегти прямим текстом. Ти що, Настя, будеш куди-то тащити? Посмотри на себе. Це та жінка, яка врешті пішла воювати разом зі своїми синами. Так, і наступний респондент озвучив, що у лютому місяці, в кінці лютого, він уже звернувся до військового комісаріату з тим, щоб почати військову службу. Але змушений був чекати місяць, щоб отримати дзвінок і врешті, щоб його спитали, на війну пійдеш? І він каже, пійду. Щодо іноземних бійців, мені було дещо легше записувати англійською, тому що я з їх цитат записувала. Одна людина з моїх респондентів відмовився говорити зі мною на запис, але він був один з тих, хто якраз озвучив таку класифікацію і розрізання між тими, хто є Western Volunteers, це люди, які приїжджають з країн Заходу, це Штати, звідки він був, Нідерланди, Англія і так далі. Тобто можете уявити, що країни заможні, країни Core West. І на противагу їм є Easterners. Це в їхньому розумінні ті, хто приїжджають з Білорусі, це пострадянський блок з Білорусі. Вони також до поляків відносили. І, власне, всі, хто говорили російською. Це проявлялося на рівні побутовому в тому, що вони жили окремо, і ті, хто говорили російською або українською, їх ставили, скажімо, в наряди або об'єднували з locals, з українцями. А тих, хто, наприклад, приїхав зі Штати, їх тримали окремо просто тому, що був language barrier, вони навіть не могли комунікувати адекватно. І чим вони, власне, відрізнялись, крім місця походження, крім країни походження? Це з перспективи чоловіків з Америки, деяких чоловіків з Америки.
вони сприймали тих, хто з Заходу, як таких, які приїхали мотивовані допомогти Україні через відчуття несправедливості. Тоді, як в їх інтерпретації, люди, які приїхали, скажімо, з Грузії, вони приїхали, тому що в них є спільний ворог з українцями, і це Росія. Наступне. Я ще питала, мої респонденти, які зі Штатів, були специфічні тим, що у них є досвід участі в збройних конфліктах в інших країнах. Це Ірак, Південний Судан, у двох з них. І вони періодично виходять, що їздили, повертаються. Тут не все так статично, ти просто приїхав і служиш, можна ж їхати досить вільно. Я питала, чому вони обрали, і Сирія, конфлікт Сирії, чому вони між тими конфліктами вибрали приїхати саме в Україну. І деякі, ми далі будемо бачити їх мотивацію, але щодо цієї класифікації, то вони, деякі з них називали конфлікти інші, наприклад, в Сирії і в Південному Судані, конфлікти племенні. Це такий зверхній трошки постколоніальний дискурс. А от український конфлікт є по-справжньому важливим, тому що Україна – це як кордон Європи, це кордон цивілізації і подібне. І у всіх цих американців, крім одного, був військовий досвід навіть з виїздами, як ми вже сказали, в Ірак і в Південний Судан. Що ще цікаво, загальне враження із того, як вони розказували про свою мотивацію приїхати і далі будуть читати, таке, що вони часто приїжджають повеселитись. Я називала це military tourism, далі буде теж цитата. Тоді, як з їхньої перспективи, ті, хто є істернерс, вони приїжджають, тому що у них є серйозна місія – боротися зі спільним ворогом з Росією. Але при цьому я поставила знак питання під military background, тому що, наприклад, грузинський легіон, у мене один респондент звідти, це теж дуже професійна військова група. Там люди теж з військовим досвідом, навіть з рангами. Тому я просто презентую класифікацію, яку мені озвучили, але, звісно, її варто і можна підважувати. Але це їх бачення. При цьому ще цю класифікацію так само озвучив той чоловік, який з грузинського легіону. Але коли питала, звідки були люди, які служать в легіоні, він назвав також людей з Індії, каже, приїжджали, ну, із Ізраїля. І я пробувала зрозуміти, куди ж їх віднести, в Захід чи в Схід. І насправді вони, ну, вийшло, що вони просто випадають з цієї схеми. І, можливо, через те, що їх дуже мало, то їх випускають з класифікації. Так, щодо іноземців. Я сприймаю як іноземців всіх, хто не мають українське громадянство, або, скажімо, не живуть в Україні все своє життя, або більше часу життя. Так, це чоловік з Москви. Ні, це з грузинського легіону, це чоловік з Грузії. Я в Україну приїхала в апрелі 2014 року, з перших днів війни, як тільки почався, або навіть ще не почався конфлікт. З самих перших днів і з самого початку кілька моїх єдномишленників приїхали сюди допомагати Україні. Тобто ваша ціль – допомагати Україні. Ми вже приїхали як бойове підрозділення, тобто вони приїхали вже з відповідним військовим досвідом, хоч і небольшою, але основане на бойових офіцерах грузинської армії в основному. Так що це було професіональне об'єднання, яке вже було готове к протистоянню. Я би сказала, ми боремося з імперіалістичними амбіціями Росії, тому що вона убила немало людей на території бувшого Совєтського Союзу, зокрема Грузія, і, я думаю, вб'єте ще немало. Ми намагаємося робити все можливе, щоб якось це предотвратити. Я би не сказала, що це продовження, але це одна і та ж війна. Просто міняються території, міняються язики і люди, які воюють. Це таке сприйняття цього конфлікту. Це вже американець, який говорить, який згадує Майдан як мотивуючий фактор. Так, я спитала його, як ви, власне, почули про події в Україні, як це сталося, і чому воно виявилося до вас настільки важливим, що ви вирішили приїхати і залучитись. І він каже, що він чув про події, звісно, про події на Майдані. Він не знав на той час, що було досить багато іноземців, які приїжджають в Україну воювати. Але у нього був друг,
який жив тут. І він воював з правим сектором. І так він вперше, власне, почув про збройні конфлікти, долучився. Тобто через знайомого, через друга. А чому тут Майдан? А, да, і Майдан як фактор, тому що, власне, Майдан же ж сприяв тому, що він зацікавився подіями. Так, тут дещо більш... Я не розділила на окремі фактори, тут дуже переплетено це і мотивація за рахунок подій на Майдані. І це ще людина, яка була в економічно такій несприятливій ситуації. І він не мав можливості продовжувати свою службу, тому що цей американець, він на той час переходив службу військову за контрактом, але він став дезертиром. І оскільки він став дезертиром, у нього він втратив право далі служити. І... Але при цьому є такий момент, що йому хотілося продовжувати службу, йому подобалось, він відчував, що це те, що він хоче робити. І коли я спитала його, чому він, власне, приїхав в Україну, і як він почув про Україну, він розказав, що він почув про неї ще в університеті, коли приїхала людина з України в Штати, так, high school, в старших класах. Так, так, так. В той момент далі він розписує, що він уже був у Польщі, тобто він служив насправді у Франції ще на той момент, а потім, коли сталося, він став дезертиром, він поїхав у Польщу, і там він знайшов себе в ситуації, коли у нього немає ні дому, ні грошей. І він каже, що я загуглив, написав американці, які воюють в Україні, і написав першому чоловіку, якого побачив в Гуглі, на Фейсбуці. Сказав, ну, і він відповів мені, так, звісно, я тут. Приїжджай, приєднуйся. Я питаю, це було настільки просто? І наскільки прийнятно взагалі було такі питання ставити? І наскільки легко було приїхати і приєднатися, власне? І він такий, ну я був у Польщі, я написав першому чоловіку з Фейсбука. І я написав, що ну, я хочу приїхати воювати. І він такий, ну ладно, приїжджай, я зустріну тебе в Києві. Тож я купив квиток на автобус і, ну, з польського міста. І прокинувся в Києві наступного дня. Він пригостив мене обідом, купив мені квиток на потяг, і я опинився в Красноармійську. І 20 годин по тому у мене вже був пістолет, і я був в Мар'їнці. Ну, це людина з військовим досвідом. Треба звернути увагу на те, що я питала про те, як рекрутинг відбувається, наприклад, в Грузинському легіоні, і вони говорили, що людей, які мають мало досвіду, лишають на навчання, але якщо у людини професійний військовий досвід, то його можуть відразу відправити на лінію фронту. Да. І я питала, чому Україна, а не інші конфлікти. І він говорить, ну так, ми багато чули про Сирію і Курдистан, але таке враження, що нікому не цікава і неважлива Україна. В той час, як війна відбувається прямо в Європі, там літаки, там танки, і це сучасна війна в Європі. А люди переживають за пустелю. І я питаю, чи сказали би ви, що ці війни однаково важливі? І він каже, звісно, ні, Україна набагато важливіша, ніж Сирія. Так, і з приводу мілітарі-туризму. Ще один американець зауважив, що з-поміж foreign fighters, іноземних військових, багато людей приїжджають, щоб просто if they had fun, щоб повеселитися. Вони просто приїжджають, щоб провести гарний час. Вони приїжджають на тиждень і вирішують, що це не підходить, що це не підходить, і вони їдуть назад. Насправді, досить велика тікучка була серед військових, які приїхали з інших країн. От. Да, це все з приводу цитат. Я боялася, що не вкладуся в час, але мені здається, у нас лишився час на питання і відповіді. Так, що мені було важливо підкреслити? Мені важливо було, щоб голоси людей, які, власне, мають досвід, були почуті, хоча б частково, тому що це далеко не всі з цих людей. Мені важливо було, щоб ми помітили, наскільки емоційно забарвленими є ці речення, фрази і мотивації. І те, як відчуття належності до чогось більшого, наприклад, до країни, до етнічної групи українців, чи, наприклад, групу ультрасів, чи подібного, ну, воно сприяє або впливає на те, що людина приймає рішення
приєднатися або ні. І дослідження буде продовжуватись. Ми наразі в стані, коли ми чекаємо на наступну якби, підтримку. І у нас дуже багато даних, які я не проаналізувала в сьогоднішній презентації, тому що ми фокусуємось не тільки на мотивації, ми фокусуємось на самому досвіді служби, на практиках під час служби, на ставленні до жінок під час служби. І ще важливий, навіть ключовий момент – це реінтеграція, тобто пост-сервіс, після служби. Як люди живуть зараз, коли вони вже не служать або служать, які в них проблеми, з чим вони стикаються. До речі, можна подивитись досить стислий, але інформативний репорт від International Alert. Вони якраз на цьому роблять акцент на реінтеграції, на тому, що варто робити, щоб людям було легше жити в подальшому, не продовжуючи службу. Так, ну, на цьому, я думаю, можу закінчувати і готова до питань, коментарів. Чи можеш сказати, що я тут подивлюю, інтерв'ю тривали, кожне інтерв'ю досить довгий час, не знаю, годину чи більше, чи що були речі, які одразу люди називали як свою мотивацію, там, чи можна, чи є якісь там речі, по яким можна зрозуміти, що вони відтворюють просто якийсь загальний суспільний дискурс, типу, коли вони кажуть, ну звісно, я там патріот, чи звісно, треба захищати, чи звісно, я чоловік і так далі. І чи є це якийсь поверхневий шар мотивації, чи ти не робила такого аналізу? Я не робила специфічний дискурс-аналіз. Але навіть з того, що сьогодні було озвучено, можна було помітити, що деякі речі вони не відрефлексовані, але присутні в наративі. Наприклад, згадка про обов'язок чоловіка. Я підкреслила, що людина розказувала про фінансову ситуацію, що під час служби сім'я була в скруті, тому що він не заробляв. Але він озвучив це, ну, я ж виконував обов'язок чоловіка, а далі пояснив, як вони розбиралися фінансово. Це було просто як обставина для нього, це не було чимось відрефлексовано. А інші при цьому рефлексують, як, наприклад, людина, яка сказала, що використовують жінок або образ зґвалтованої жінки як фактор, яким заманюють в армію, чи мотивують чоловіків. То дуже, дуже по-різному. Я хочу спросити, наскільки сложно вести таке качественне соціологічне дослідження, учитывая собственную ангажированность как феминистка. Дякую. Дуже приємно це чути. Да. Наскільки складно? Я хотіла би... Те, що є речі, які люди говорять, наприклад, сексистські, і вони говорять про те, що вони йдуть цільнаправленно вбивати, і що таке. І я не знаю, каково це. Вернее, как, мне кажется, что это сложно, когда перед тобой есть человек и говорить ему такое сложно, там, не профоисполнить или как-то эмоционально не прореагировать или не осудить, ну как-то так. Ну, я в своїх розмовах, інтерв'ю маю мету зрозуміти логіку людини. І в цей момент я стараюсь якби, максимально позбутися певних своїх переконань. Звісно, вони впливають на тому рівні, що на рівні тому, які питання я ставлю, які теми зачіпаю. Те, що говорю про жінок, питаю про жінок в армії. Це якби, вже видає мою певну позицію. І, до речі, це теж впливає, тому що деякі чоловіки вони не розуміють. Або вони читали дослідження моєї ну, професорки, доктор Сари Мігер, вони ну, такі феміністські. І розуміючи це, вони можуть вдавати спеціальну відповідь, які вони думають, що я хочу почути. Наприклад, про те, що жінки, як і чоловіки, мають право на все. А потім в мене таке було інтерв'ю, як він ну, розказував, підкреслював, що ставлення однакове, все рівність. А в кінці сказав, що дуже некрасиво, що ну, він провів аналогію між країною і жінкою. І там було так. Ну от, дивіться, ви з жінкою зустрічаєтесь, коли є 16. І не кидаєте її, коли їй вже аж 35. І я кажу, а 35 – це вже аж? І він такий, це не записуйте в інтерв'ю, це виріште. Вот. Ну, да, це впливає, розуміння моєї позиції може вплинути на відповіді, які я отримую.
Але зі своєї сторони, я як інтерв'юерка не імпоуз, не ну, стараюсь, принаймні, не свої цінності не накладати на розмову, а більше старатися зрозуміти. Тому що в усіх цих текстах є логіка. Ті, хто фанати, футбольні фанати, у них є своя логіка. І от моя мета, як я бачу, просто робити таку карту, що за чим і чому, і як це сприймається. От. Дякую. А от несколько раз упоминалось о людях, которые на войне, чтобы have fun. О них говорилось как бы только в третьем лице, что типа вот такие люди есть, или среди опрошенных прямо были такие люди, которые так относятся к войне? Еще цікаво, чи це тільки іноземці були, чи да. Серед українців теж, щодо інших людей, ти говорили українці. Ну, про прям have fun говорили тільки іноземці. І... Ну, варто брати до уваги, що це, ну, скажімо, не репрезентативна вибірка. Це снігова куля, це люди, до яких я змогла якби достукатись. І ну, просто так вийшло, що ці іноземці вони були зацікавлені саме в активній фазі військового конфлікту. І коли конфлікт ущухав, ця компанія людей, вони, наприклад, з України зібралися і поїхали в Південний Судан. Там побули, хтось у в'язниці потрапив, когось депортували. Хтось повернувся в Україну. Тобто такі речі, можливо, можна і не озвучувати, але люди є, ну, я зчитую таких респондентів, які розказують про свою історію в такому контексті, що я побув там, тут немає активних дій, тому я поїхав в інше місце, як людей, які шукають це. І прямо про себе вони не говорили, що я тут для того, щоб have fun. Свою місію вони окреслюють інакше, щоб навчити, допомогти, врятувати, але це теж помітно. Так, ну, по-перше, я заворожена тим, скільки емоцій ти витратила на це, бо ну, я уявляю, як це складно слухати. І, да. От, але я, як це сказати, без мати, причіплюсь до методології того графіку, ну, просто, типа, він такий різкий, тому що гривня впала. І, ну, не можна, якби, маніпулювати теж цими цифрами, що от там Україна витрачає такий величезний відсоток ВВП, ну, просто витрати на армію, вони йдуть в доларах, тому що це, типа, те, що, не в Україні там виробляється, а має якусь, типу, глобальну ціну. А гривня вона гривня. Тому ну, є методи, як ці середальні типу, адаптувати цю інфляцію. Ну, це просто ну, бо виглядає дуже страшно. Воно так страшно, але цей спад ще, ну, тобто цей ріст ще викликаний курсом. Я підозрюю. Дякую, це дуже слушно. Я про це навіть не задумалась. І це дуже слушно, дякую. Але, ну, типу, дуже цікаво. Да, ну, мабуть, я б ще хотіла підкреслити, що тут було питання про моє сприйняття відповіді респондентами. До жодної з людини я не ставлюсь якось негативно. Це люди, які приділили багато свого часу мені, поділилися чимось дуже особистим і відвертим. І це кожного і кожну з них поважаю. І, власне, цитати, які я навела сьогодні, вони покликані використані для того, щоб привідкрити те, як люди для себе розуміють, сприймають мотивацію, а не, скажімо, пожартувати над кимось чи щось подібне. Іноді могли бути смішні якісь цитати там з матом чи що, але ну, це просто передає теж емоційно забавлені розмови, наскільки людина переживає з приводу чогось. В середньому 2 години, да. Так, зачем вони це роблять, як ти думаєш? Да, я їх не питала. І так було багато питань.
Ну, я коли запрошую людей, я пояснюю, для чого ми проводимо дослідження. І, ну, власне, я говорю те саме, що я говорю зараз. Що серед того, щоб зробити досвіди видимими, що, власне, є метою дослідження. І для того, що в майбутньому, от, наприклад, в кооперації з International Alert ми мали можливість озвучити досвіди проблем реінтеграції так, щоб вони були потім оформлені в репорт. І цей репорт на рівні міжнародного НГО прозвучить як серйозна якби порада урядам, уряду для того, щоб знятися цим питанням або міжнародним організаціям. І для мене це два фактори. Це зробити досвіди видимими. І друге, це в міру можливості допомогти. З українськими респондентами у нас ще була можливість давати ваучери на телефон, на повний телефон. Там 100 чи 150 гривень було. Не можна платити гроші в академії, це ну, не етично, тому що це може вплинути на хід розмови, на те, наскільки люди будуть охоче відповідати або говорити те, що ви думаєте, що ви хочете почути. З людьми, які іноземці, у нас такої схеми вже не було. Ну, трошки змінили тактику або стратегію. Ну і, зокрема, ще не з усіма з них я бачилася особисто. Як мінімум два інтерв'ю я провела онлайн, і ну, вони були в Штатах, ці люди. І якби ці 150 гривень на рахунок я їм не перевела би навіть якби хотіла. Можна ще один вопрос. Ви не сравнивали, є ли какая-то гендерная разница між ответами? Я понимаю, що репрезентація женщин там намного менше, но є ли какие-то ключевые отличия в мотивации женщины и мужчины в участии в войне? Может быть, обращение к каким-то разным вещам? Или вообще нет? Ну, я би сказала, що з того, як жінки самі озвучують свою мотивацію, то різниця, в принципі, ну, у них, звісно, немає наративу, що я захисниця всія України. От такої маскулінізованої мотивації в них немає. Але все інше абсолютно те саме. Допомогти, долучитись, відстояти. Набагато більше виражена різниця, а якщо ми говоримо вже про сам досвід служби і про постслужбу. От тут дуже виражені гендерні, скажімо, нюанси, різниця. Тут там дуже багато. Я дуже маленьку частину дослідження сьогодні показала. Дуже багато про що розказати. Ну, зокрема, що стосується адаптації від жінок, ну, таке враження складається з інтерв'ю. Очікують, що вони набагато легше будуть адаптуватися, що вони вже такі від природи, що вони можуть повернутися і все в них буде добре. Це йде в великий розріз з, наприклад, з тим фільмом документальним, який ми бачили в Києві від Аліни. Да. Там, де у жінки був посттравматичний синдром, вона дуже важко переживала. От. І більше того, від них очікують, що вони будуть допомагати реінтегруватися їхнім чоловікам, знайомим, братам і подібне. Неважливо, служили вони чи ні. З такого ще, це навіть стати була включена в репорт International Alert. Одна з респонденток, у неї є УБД, це такий документ, який посвідка учасника бойових дій, який дає доступ до ряду пільг. Не всі з них працюють на практиці, але ну, деякі з них працюють. Наприклад, безкоштовний проїзд в транспорті. Я в неї питала, наскільки вона має доступ до цих благ і пільг. І вона сказала, що вона в транспорті після певних подій не їздить. І потім розказала, що вона в маршрутку зайшла, показала ОБД, а водій їй сказав, він її фактично принизив, припустивши, що вона отримала ОБД за рахунок надання сексуальних послуг на фронті. Хоча вона ну, служила, і от. І вона після того просто припинила використовувати публічний транспорт. От, є різниця в сприйнятті. Можливо, це трошки перегукується з тим, про що писала Алексієвич, та Стана Алексієвич, що жінки після війни, це ще була Друга світова, але ну, по суті в цьому контексті мало що змінилося, що жінки після війни не завжди ну, не сприймаються так, як чоловіки. Не можуть зустрічати ставлення як до людей, які займалися неясно чим під час війни. Це для мене странно звучить, тому що від
что мужчине ожидается какое-то более маскулинное стоическое поведение, а женщине как бы ее модель поведения как более эмоциональная и все такое. Это неожиданно для меня. Потому что интеграция для женщин происходит сложнее, от них ожидается большая стойкость. Я не стверджую, що вона складніше проходить. Я стверджую, що вона не менш складно проходить, ніж для чоловіків. Ну, дуже по-різному. Для чоловіків по-різному, для жінок по-різному. Що цікаво, я питала те саме питання про реінтеграцію в одного з тих американців. І він сказав, що навіть соромно сказати, я не знаю, як про це говорити, ну, що я з'їздив, отримав задоволення, і в мене все нормально. Я така... А от самі жінки, вони, ну, якщо якби, не знаю, не брати тих, хто там до того мав якісь феміністичні погляди, а самі жінки, коли стикаються з цим гніченням на війні, вони це якось рефлексують, вони, ну, тобто та жінка, яка там говорила, що як ти будеш на себе кого-то. Ну, більше, чи цього вибірка замовила, що це цього? Ну, мені насправді важко сказати. Не всі жінки рефлексують з приводу цього. Я намагаюся уточнювати, але не завжди виходить. І я просто не готувала зараз цю частину аналізу. Ну, так, я розумію, що це тільки один блок. Ще таке питання. Чи хто з ваших чи вони говорили де відкрито чи не відкрито про гендерне насилля, тобто чи чоловіки, чи жінки згадували про те, що під час їхнього сервісу воєнного досвіду було якесь там насилля над жінками, мається на увазі фізичне або те ж саме емоційне насилля над жінками, чи говорилось про це від жінок і чи згадували це чоловіки? Окрім гендерної да, це важливе питання. Я пробувала його, скажімо, сформувати так, щоб отримати на нього відповідь. І деякі респонденти згадували, що знають про такі випадки, але вони не ставалися, скажімо, серед їх оточення, серед тих людей, яких вони знають, або з ким вони служать. І, власне, ну, мета цього дослідження не була якби з'ясувати, чи були якісь злочини, чи не були. Це соціологічне дослідження, яке покликане якби показати сприйняття людей, ситуації, своїх мотивів, свого досвіду. Тому це не було акцентом. Ну, але про це іноді згадували. І тут два цікаві моменти. Одне, що один з респондентів згадував, що скаржилась жінка, яка, з його слів, надавала послуги сексуального характеру за гроші. Після надання послуг скаржилась, що її зґвалтували. Але ну, він це оформив в своїй розповіді так, що начебто вона сказала неправду. І хоча спершу цього чоловіка, якого вона звинуватила, його покарали, врешті його виправдали, ну, покарали на місці, якби не було суду чи чогось подібного. Врешті інші чоловіки відгукнулись, що вона просто така жінка, що вона продає секс. І, ну, врешті... Ні, не була військовою. Чи питання були саме про військових? Була згадка, що секс на фронті є. І один з респондентів тільки про це згадував відкрито, що він був не сторонником цього. Що ми здавалися, що це якраз вносить псує дисципліну. Але не було згадок про зґвалтування, що це не було не за згодою. Да. Ну і, мабуть, важливо відмітити, я не знаю, чи хтось коли слухали про презентації Ніни Потарської на цю тему, але Ніна Потарської, це теж дослідниця, соціологиня, що ну, на основі моїх інтерв'ю теж можу сказати, що складається враження, що на місці просто немає потреби когось зґвалтувати. Тому що, по-перше, є жінки, які якби, у скрутних обставинах, і для багатьох з них якби, зав'язати стосунки з військовим – це спосіб якби, вижити. Тому що військові біля лінії фронту – це люди, які мають стабільну зарплату, досить високу, як для
регіону зараз. І для багатьох це просто спосіб якби виїхати звідти навіть. Говорили про ситуацію, коли одружувалися, виїжджали і подібне. Тобто не сказала, що тут у нас є випадки прям зґвалтувань з того, що я чула від військових. Ну, але це на фокус дослідження, знову ж таки. Ну що ж, у нас ще 5 хвилин є. Да. Але якщо питань немає, то, мабуть, можна завершувати. Дякую за питання і за те, що прийшли і послухали.